Як справи, друзі? У цьому відео я хочу вам розповісти про саму головну обробку винограда. Розповім зараз, чим краще оброблювати в залежності від погодних умов, а також розповім, чому обов'язково потрібно зробити цю обробку і не пропускати її. Саме з цього зараз і почнемо. Коли на винограді вже є розкриті грона, вони вже видвинулися, вони вже досить довгі і скоро будуть квітнути. Якщо придивитися, ми можемо побачити, що зараз кожна квітка вкрита ковпачком. Потім ці ковпачки починають спадати і виноград починає квітнути. В момент, коли виноград квітне, його не можна оброблювати. Не біопрепаратами, не хімічними препаратами, нічим. І трогати його також, коли він квітне, не можна, тому що може бути погане запилення. А коли, наприклад, ми виломуємо пасинки, ходимо, або ще щось обрізаємо, то виноград може отримати стрес і грона повністю не запиляться. Буде недобор у врожаї. З цим ми розібралися. А тепер саме чому потрібно встигнути зробити цю обробку. Часто буває таке, що йдуть затяжні дощі. Вони можуть йти тиждень, а можуть і більше. В цей час на дворі вдень тепло, вночі прохолодно. А це найкращі умови для розвитку на листі такої хвороби, як мільдю. А потім, коли ще сильніше потеплішає, коли і ночі будуть теплі, і вдень тепло, і вночі, то тоді в нас будуть прояви оїдіума. А якщо це станеться під час квітнення, а квітне виноград декілька тижнів, нам не можна буде нічим оброблювати. Тоді постраждає лоза, листя, постраждають самі грона від хвороби. І коли сильно буде уражений виноград цими хворобами, лоза до зими не визріє, взимку така невизрівша лоза вимерзає. Виноград, якщо буде оїдіум, не буде придатний для вживання. А навіщо тоді ми вирощуємо виноград? Звісно, що не для краси. Думаю, з цим також все ясно. Тепер розповім саме, чим потрібно зараз обробити ваш виноград. В мене в руках два види обробок для винограду, які зараз можна використовувати. Розкажу про перший. Я його вже використовував якраз на цьому винограднику. Називається цей біопрепарат Гуапсін. Головна його діюча речовина – це бактерія Pseudomonas. Вона пригнічує і знищує бактерії та спори грибків, патогенів, оїдіума і мільдю. Їм оброблювати виноград потрібно кожні 12-15 днів. Для нього обов'язково потрібно використовувати прилипач, тому що він не буде триматися на листу. Їм потрібно оброблювати обидві сторони листа, і зверху, і знизу, все стебло, а також грона, повністю весь кущ. Тому що куди цей препарат попаде, там він і буде діяти. І це не просто фунгіцид, а ще і інсектицид від шкідників. Він бореться з мільдю і оїдіум, як я вже казав. Оїдіум проявляє себе на всіх частинах листа, а мільдю тільки з нижньої частини, тому обов'язково потрібно цим препаратом пройти і нижню частину листа. Його переваги в тому, що це біопрепарат, він не проникає усередину рослини, і врожай, який ми будемо збирати, він буде екологічно чистий. Але є і обмеження, я б не назвав їх мінусами. Це те, що потрібно обов'язково оброблювати цим засобом кожні 12-15 днів. Якщо йдуть дощі, то після доща бажано повторити обробку, тому що навіть з прилипачем він може змиватися. Третє. Їм потрібно оброблювати тільки після заходу сонця, коли вже не буде прямих сонячних променів. Тому що бактерія, яка тут знаходиться, вона гине під сонячними променями. Коли ми вже оприскуємо виноград, вона буде знаходитися знизу листа і буде нормально діяти і захищати наш виноград. А також працювати таким засобом потрібно в проміжку температури від плюс 15 градусів по Цельсію до плюс 25 максимум. При більшій температурі ця бактерія вже гірше діє. І як ви вже зрозуміли, коли йдуть затяжні дощі і це припадає на квітнення винограду, цей препарат недоцільно використовувати, тому що після дощів він змивається, його потрібно поновлювати, а виноград квітне, ми не можемо цього зробити, тому що втратимо більшу частину свого врожаю. Тоді зараз можна використовувати хімію, використати її всього один раз, тому що з цього часу, коли виноград ще не квітне до збору врожаю, залишається ще 90 днів.
приблизно, в залежності від сорту, який ви вирощуєте. А час очікування оцих двох препаратів не більше 30 днів, тому в нас часу дуже багато. І потім, коли виноград повністю оквітне, я знову перейду на гуапсін і буду використовувати тільки його, захищати свій виноград. Тому в кінці сезону мій виноград буде повністю очищений від хімії і також буде екологічно чистий. Перший препарат від мільдю – це Радоміл Голд, а другий препарат від оїдіума – це Фалькон. Їх можна змішувати у бакову суміш, додавати обидва. А також обов'язково потрібно, коли ми використовуємо хімію, додавати якийсь антистрес. Наприклад, ось такий. Він не дешевий, але він дійсно підживить вашу рослину і допоможе їй швидше розвиватися після обробки цими засобами. Переваги застосування такого препарату саме зараз – це те, що він дуже швидко вбирається через листову пластину або через стебло винограда усередину і циркулює з сіком. Він захищатиме виноград 21 день. Цей від мільдю, цей від оїдіума. І за цей час доза його у кущі буде зменшуватися, тому що кущ буде рости. Також через лист завдяки фотосинтезу частина вологи випаровується з цими засобами. І через 30 діб після обробки вже він практично повністю вийде. Вже врожай буде безпечний для вживання. А через ще 30 діб він вже буде повністю очищений від цієї хімії. І це головний мінус застосування цих препаратів. А переваги – те, що можна оброблювати, не боючись, що його змиє, тому що потрібно хоча б за декілька годин до дощу обробити, і його вже не змиє, він піде усередину. Також не потрібно прилипач використовувати, на відміну від біопрепаратів, і не потрібно оприскувати нижню частину, верхню. Просто беремо, оприскуємо кущ, не допускаючи стікання. Він швидко проникає усередину. Перед тим, як починати оброблювати свій виноград, хоч біопрепаратами, хоч хімією, обов'язково повидаляйте всі зайві пагони, а також пасинки. Це зменшить площу обробки винограду, а також під час квітнення і після обробки винограду торкатися не можна буде. Тому обов'язково зробіть це. Тепер робимо підсумок. Якщо у вас дощі не намічаються, то до цвітіння обов'язково обробіть ваш виноград біопрепаратами. Він захистить ваш виноград на 15 діб, врожай буде екологічно чистий і ви його не втратите. Тому що якщо зовсім не оброблювати, ви точно втратите свій врожай. Якщо ж у вас намічаються дощі і вони будуть довго йти, використовуйте зараз хімію. Ще до збору врожаю ця хімія вся вийде, але потім, після того, як дощі закінчаться і оквітне виноград, переходьте на біопрепарати, тому що потрібно берегти не тільки рослину, а ще й своє здоров'я, тому що ми вирощуємо для себе і ми його вживаємо. У мене у цьому році, як ви можете бачити, не вдасться оброблювати тільки біопрепаратами. Один раз хімію потрібно буде використати. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в коментарях. Я ж вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.